Міська влада продовжує традицію молитовних сніданків, в який беруть участь представники різних релігійних конфесій. Міський голова Сум Олександр Лисенко подякував учасникам молитовного сніданку за допомогу та підтримку, яку вони надають громаді та її жителям, і звернувся з проханням відвідувати воїнів ЗСУ та тероборони, які знаходяться на бойовому чергуванні. Головне, про що ми кажемо завжди, це ми кажемо про Бога і про людей. Для кожної людини, я думаю, найголовніше, головне – це життя його родини, його дім. І є таке прислів'я, кажуть, там, без Бога не до порога. От чому люди так завжди казали? Тому що, мабуть, треба з Богом йти до людини в родину, в будинок, де він проживає, заходити до нього. І от те, що ми сьогодні спостерігаємо в нашій країні, коли без Бога прийшли, і точно не з тими цілями, які прописані, і які нам нас закликає до цих цілей життя Бог, вони не з цими цілями прийшли, вони не з добром прийшли, вони не з Божими заповідями прийшли, і вони не прийшли щось доводити б краще. Тому що якщо хтось до когось іде, це можливо допомогти. Можливо, десь хтось до когось іде і покритикувати, і сказати, що ти щось робиш не так, і давай зробимо по-іншому, і одразу щось пропонує. Те, що зараз відбувається, на жаль, такі люди є. Такі люди є, які думають, які, можливо, обмануті, які впевнені в чомусь іншому. Те, що ми бачимо, що коли люди кажуть і сприймають цю війну серед росіян, сприймають її такою, що за щось вона заправедне, це просто люди десь заблукали, і не тільки в своїх думках, і вони просто не розуміють, для чого вони живуть, на що вони витрачають свої життєві сили. І тому я думаю, що всі конфесії повинні направляти сьогодні і мати єдину ціль. На жаль, це не робиться за один день, за місяць, навіть за два. Це роками робиться. Але треба це починати і продовжувати. Ми почали це давно. І я думаю, просто нам складно зрозуміти все ж таки тих людей, хто також, чимось прикриваючись якимись добрими намірами, можливо, словами, не намірами, а словами, робить те, що сьогодні робиться в нашій країні. І нам з вами потрібно і боротися з цим, і людям доводити, і підтримувати наших людей, хто сьогодні і в даний час, і під Бахмутом, де дуже зараз складно. Я навіть не знаю, як людина може це витримати, таке навантаження, а наші воїни це витримують і тримаються. І ми сьогодні і закликаємо, і дякуємо, і допомагаємо, і Божим Словом, і не тільки Словом, і діями, і наші волонтери, і всі ми хочемо зробити таку спільну, гарну, добру справу, щоб все ж таки направити людей на праведне. У молитовному сніданку взяв участь і командувач оперативно-тактичного угрупування Суми Олександр Нестеренко, який подякував представникам церков за підтримку військових. Головне, щоб ми вірили в те, що ми робимо, да? Вірили в нашу церкву, вірили в Бога. В далекому 2008 році я був командиром українського національного контингенту в Косово. Це тоді, коли Косово відсоєднялося від Великої Сербії. І от я приїхав, я був перший раз за кордоном, тим більше на конфлікті такому. І що мені таке кинулось в поле, там, об'їхавши свою смугу відповідальності, за яку я відповідав. Там були всі зруйновані, там вже косовські церкви, косовські албанці. Там були всі православні християнські церкви зруйновані. І ходили такі чутки, що війна, коли розпочиналася тоді в Югославії, що треба зруйнувати церкву, віру, а народ на коліна стане сам. От, тому от я дякую за те, що ви робите на благо нашої держави, на благо нашого війська, тому що ви щоденно молитесь за життя наших воїнів, і це точно спонукає їх, навіть якщо віддати саме дорогі, що є в житті, це своє життя за волю, за наш народ, за нашу державу, тому що ми за неї боремося, за майбутнє України, яка буде самою класною країною в світі. Під час молитовного сніданку читали та обговорювали Євангеліє.
нині відпускаєш раба свого владика за словом твоїм і з миром. Тобто цей старич, тоді людина благочестива, порядна, розумна, прожила все життя. Ось він зараз приймає немовлятка Ісуса Христа в своїх руках, він говорить, що у мене є мир, і ти відпускаєш мене з миром. Ви знаєте, я часто згадую свою маму, за якою молився 26 років, щоб вона стала віручою. І вона таки покаялася, стала віручою, і Бог їй дав 2 роки життя, попри те, що в неї була страшенна тяжка форма самопомка. І я пам'ятаю, як мама говорила, що я в своєму житті, вона була заслуженою вчителькою, вона казала, я в своєму житті шкодую про одне, що я так пізно зустрілася з Богом. Але, каже, я не боюсь смерті, бо у мене в серці мир. І от мені це пригадується, оці слова зацілюються. Як Сім'ян каже, ти відпускаєш мене з миром, тому що я зараз немовлятка Христа в руках тримаю. І далі. Бо побачили очі мої спасіння твоє. Завершили молитовний сніданок спільною молитвою за Суми та Отче наш. Боже великий і сильний, дякую тобі за твою любов і милість. Дякую, що ти тримаєш Суми в своїх руках. Захищаєш, забезпечуєш і даєш нам мир. Дякую тобі за те, що ти так полюбив нас, що віддав свого єдинородного Сина Ісуса Христа за наші гріхи. Боже, благослови Суми і всю Україну, кожне місто і село, благослови кожен дім і кожну людину. Даруй нам перемогу, мир, збережи людей та інфраструктуру міста. Прости за всякий гріх, який коївся на нашій землі. Господи, помилуй і спаси, допоможи нам відвернутися від злочинів і гріхів. Ми визнаємо Тебе, Ісус Христос, Господом і Спасителем міста Суми. Ми просимо, благослови кожну сферу в нашому суспільстві. Боже, зціли нашу землю, принеси процвітання і відроди наше місто Сумський край. Господи, нехай прийде царство Твоє і буде здійснена воля Твоя, як на небі, так і на землі. В місті Суми і Сумській області, Творець неба і землі, Ти надав нам можливість жити і служити народу і Тобі на Сумщині. Дай нам мудрості і наснаги в праці, управлінні та керівництві на добро людей і країни. Нехай прийде страх Божий і спрага за істинними цінностями Твого царства. Господи, благослови, щоб Твої цінності стали основою нашого суспільства. Ми прославляємо і дякуємо Тобі за все те, що Ти будеш робити в нашому місті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. У Сумах за кошти міської територіальної громади придбали тренажери для навчання з тактичної медицини. Вони допоможуть у засвоєнні комплексних заходів, які здійснюються на полі бою, та спрямуванні на порятунок життя та запобігання важким ускладненням у військовослужбовців, які отримали травми і поранення. Інструктори кажуть, дуже складно було без спеціальних тренажерів відпрацювати такі навички, наприклад, як тампування чи проведення серцево-легеневої реанімації. Тепер заняття немов для професійних медиків. Очільник громади Олександр Лисенко каже, для сумських добровольчих формувань все по першому замовленню в потребах. Ми закупили спеціальне обладнання для того, щоб наші бійці могли тренуватися, вони могли рятувати життя, щоб вони були в цьому фахівцями, вміли це, і навички повинні вони отримувати безпосередньо на відповідних макетах, які дозволяється зробити дуже-дуже ефективно. Те, що от ми сьогодні зробили, це виділення 184 тисяч для того, щоб придбати обладнання, на якому тренуються вже безпосередньо для досвіду отримання практичного. Ну, я вважаю, це дуже потрібно, тому що коли мені повідомили, що в них такого обладнання немає в цьому центрі, де вони проходять навчання, і, до речі, вже багато людей пройшли через цей центр, то ми прийняли одразу рішення допомогти, виділити кошти, придбати. І сьогодні ми з представниками нашого управління охорони здоров'я передали. І хлопці вже тренуються. Ви бачите, вони вже відповідні навички, досвід вони отримують. Потрібні по тактичній медицині. Незважаючи на стислі терміни, підготовка триває місяць, детально відпрацьовується кожен елемент, кожна дія за реальним сценарієм розвитку подій на полі бою. Перш за все, ми перевіряємо. Ось травмований боєць, пострадавший. Ми забираємо в нього зброю, перевіряємо. Так, він без свідомості. Ми так питаємося його трохи привести до тями. Якщо бачимо, починаємо продивлятися, де в нього
якісь наявні травми. Тобто, саме найважливіше – це артеріальні травми, тому що артерія, вона ж швидко вибігає кров, ви ж повинні це розуміти. Ми швидко його продивляємо. Якщо це можливо, ми питаємо з нього зняти бронежилет, каску і передивляємось усе. Він прийшов до тями, я його питаю, що в тебе там, ну, хвилює тебе? Він, та це там, болить нога, там, все там, зможемо, я буду його евакуювати. Я його підіймаю, він каже, що у нього не спина, нічого у нього не травмовано. Каже, нога травмована, нога. Добре, я його питаюся, за якийсь пагорб, за якесь укриття відтягнути. Я його підтягую і починаю такими рухами втягувати його. На колінах, не підіймаючи силуету. Або можна його, якщо червона зона, щоб себе не наражати на небезпеку, я з ним. Так, це буде важче, але безпечніше. Треба розуміти, що всі рятівники, медики, вони працюють в одиночку і фізично повинні бути розвинені. Курс ведуть інструктори за новітніми методиками НАТО. Важливо всі навички довести до автоматизму, бо на полі бою немає часу ні на роздуми, ні на помилки. Бійці Сумського добровольчого формування надзвичайно мотивовані. Відтак поглинають знання швидко, хоча у мирний час були далекі від медицини. Найскладніше було з тампонацією, тому що треба було зрозуміти, наскільки глибока рана і знайти ту артерію, яку треба було зупинити. Це саме найскладніше для мене було. Так було складно, але в процесі навчань я зрозумів, що можливо все навчитися дуже швидко. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, всі ці навички з тактичної медицини знадобляться завжди. Тим більше з таким сусідом треба бути весь час на поготові. Бійці добровольчих формувань отримують сертифікати з курсу основ медичної допомоги. І Центр підготовки з тактичної медицини в Сумах продовжує набирати обертів.